Захід розпочався із панахиди. Після цього священик Української греко-католицької церкви освячує стелу. До пам'ятного знаку рідні загиблих кладуть квіти. На захід прийшла мама одного із військових – Надія Гриценко. Її єдиний син, 26-річний Володимир Гриценко, загинув у 2015-му. Жінка каже, згадує його щодня. По поводу, без поводу, в мене залишилось купа подарочків. День матері, 8 березня. Він йшов з роботи, тяжко доробився, бо на стройці працював. Але все отак. Бодай жбенько цукерки мамі все приносив. Шов на рибалку, букетик полюбив квітів. А від імені всіх батьків хочу подякувати за пам'ять про наших дітей. Хочеться, щоб не даремно така висока ціна була заплачена. Запалити свічку в пам'ять про сина прийшла Леся Орляк. Жінка розповідає, її син Олександр Орляк загинув під час боїв на Дебальцевському плацдармі у 2015 році. Мій син був найкращим. Мій син був таким, як ті хлопці, яких імена зараз вписані на цій стелі. І багато імен ми можемо прочитати між рядками. Тому що тут, звісно, не всі згадані. На нинішній день більше 4000 героїв віддали своє життя в російсько-українській війні. А окрім них, багато є таких, які пропали безвісти. Є багато таких, кого батьки сподіваються побачити живими. Степан Процик встановив стелу за власні кошти. Називати її вартість чоловік не захотів. Я прийшов в церкву, коли приймака хоронили, білокриниці, приймака Василя. Це був травень місяць, але так холодно було, дуже холодно було. Я думаю, Боже, та дитина лежить в домовині, загинула там. І щось мені так Бог дав, що я вирішив поставити. Не всі підтримували, і нині кажуть, що не треба. Треба, щоб пам'ятка була про те, що люди гинуть. Виготовив стелу каменяр і художник Іван Боярський. Чоловік каже, на це пішло 2 тижні. Такі пам'ятники я роблю по зову душі і серця. Віддати шану тим хлопцям, які гинуть за Україну. І я кінця краю немає. Я пишу. І замітьте, на пам'ятнику я лишив ще 3 місця, бо ми ще всіх того забули, того не дописали. І війна продовжується. Мирослава Західна, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.